Мої вітання, глядачі каналу «Поділля Центр». В ефірі інформаційно-правова програма «Право свідомість». Тема сьогоднішньої нашої програми – дорожньо-транспортні пригоди. Що необхідно знати? На сьогодні проблема ДТП як ніколи актуальна для суспільства. Як свідчить статистика, в результаті збільшення транспортних засобів відповідно збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. В загальній кількості приблизно 255 транспортних засобів зареєстровані на території Хмельниччини. У зв'язку з тим, що збільшується кількість транспортних засобів, відповідно збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Тому уже з початку цього року на території області сталося 1320 дорожньо-транспортних пригод. В разі скоєння дорожньо-транспортних пригод кожному слід пам'ятати про наступне. Сталося ДТП. Негайно зупинити свій автомобіль. Якщо в дорожньо-транспортній пригоді учасники ДТП отримали якісь ушкодження, телефонувати на лінію 102 та повідомити про дану дорожньо-транспортну пригоду. Поки працівники Державтоінспекції приїжджають на ДТП, вжити заходів щодо можливості об'їзду, огородження місця ДТП. І тоді займатися, тоді, коли вже приїжджають працівники Державтоінспекції, вони вже оформлять матеріали дорожньо-транспортних пригод. Так, розслідування даного виду справ займає тривалий період часу та має свою специфіку. З інформаційних джерел стало відомо, що на сьогодні є ряд резонансних справ, що розслідуються органами внутрішніх справ Хмельниччини по фактам скоєння ДТП. Так, по-перше, більше 8 місяців триває досудове розслідування за фактом дорожньо-транспортної пригоди, що сталося в Хмельницькому в центрі міста на перехресті вулиць Володимирська та Соборна. За кермом в той час перебував начальник Державної екологічної інспекції Хмельницької області. Через неуважність водія літня жінка померла прямо на пішохідному переході. Проводяться різного роду експертизи, хоча сам факт свідчить про те, що водій здійснив наїзд на потерпілу саме на пішохідному переході. Також ще одна резонансна справа за фактом дорожньо-транспортної події сталася у квітні цього року на проспекті Миру в місті Хмельницькому. Внаслідок пригоди загинув 9-річний хлопчик. Вже прокуратурою по даному факту затверджено обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо водія вантажівки, який збив дитину та спрямовано до суду. Під час досудового розслідування, можливо, з корисливих мотивів було знято арешт стягача ДАФ, який є прямим речовим доказом у справі. І в результаті цього власником вказаного авто було продано іншій особі, після чого судом знову було накладено арешт на авто, яке фактично вже має нових власників. Так, це абсурд, але є фактом. Досудовим слідством, яке здійснювало слідче управління міліції області, встановлено, що водій тягача рухався зі швидкістю понад 30 км за годину. Не зупинився на пішохідному переході. В той момент зеброю рухався хлопчик, котрий поспішав до школи. Автопоїзд збив і переїхав його. Однією надією залишається на справедливий та об'єктивний судовий розгляд. Громадською організацією «Стоп корупція» проводиться щоденна кропітка робота щодо викорінення такого хронічного захворювання суспільства, як корупція. Громадську організацію «Стоп корупція» ми створили саме для боротьби з цим страшним явищем корупція як таковим. Тому що зараз це перше, що заважає нам у будівництві гарної держави, про яку ми всі мріємо. Ми займаємося щодня різними справами. До нас звертаються люди з будь-яких питань, починаючи з недоброчесності чиновників і закінчуючи ДТП, які не вирішуються протягом тривалого часу. Тому ми звернулися саме до вас за допомогою. Знаємо, що ваша передача теж займається такими справами резонансними, які протягом довгого сроку вже не мають ніякого рішення. Тому в нас є звернення від деяких громадян з приводу ДТП, яке сталося в селі Гриценки Красилівського району у лютому цього року. На перший погляд вона дуже нескладна і в селі, які, де люди знають один одного все своє життя, і де автомобіль проїжджає один раз у день, вирішити таку справу нескладно. Але ви не повірите, до сьогоднішнього дня немає зовсім ніяких результатів завдяки тому, що, як на мій погляд, дії працівників міліції були зроблені по меншій мірі дуже інтересно. Вони не зробили деякі дії, які повинні були робити зразу, безпосередньо, коли приїхали на місце ДТП. Я працювала в магазині, ще ми сиділи там. Так, моя приїхала подружка, ми відпочивали. Ну, заїхав Едуардович, це голова сільської ради нашої. І посидів, каже, що так пізно. Він каже, я заїхав, бо так пізно, ну, ще відкритий магазин.
І все, я потім, та подружка каже, типу, ну як я поїду додому, вже пізно, вона живе в Курчівці. Я кажу, що, кажу, зачекай, кажу, я зараз спитаю голови сільської ради, чи зможе підвезти. Він каже, я підвезти зможу, каже, ну, ну а він каже, я зможу, ну не в село, типу, бо я випив трошки. І все, ми сіли в цей машину, о, і все, і їхали назад, ну, він так каже, такий, як я кажу, так як було. Він каже, ви теж це бачили? Я кажу, що? Каже, типу, знов панчук п'яний. Як, панчук, да? Каже, знов п'яний, каже, напився. Кажу, то зупиніться, кажу, заберемо, заведемо його, кажу, до сестри, бо так якби мороз, кажу, замерзне, чи що. І ми зупинилися, і я зразу чоловік взяв його за руку. Ні, взяв за руку, каже, що це? І каже, каже, у нього щось пульса немає, він повернув йому таку, хотів для шиї взяти пульса і. Прийшли Воловик Тетяна і Артем Ярич і сказали, що на дорозі лежить. Ну, вони не були впевнені, хто, тільки що один з панчуків, з хлопців. Каже, він неживий. То я побігла, подивилася. Так, дійсно, він вже був неживий. Ну, він вже був неживий, коли я прийшла, хвилин, певно, 15-20. Пошкодження так було не виявлено ніяких, тільки на голові. Були так, як різана рана від вуха до щелепи і від ока до носа. В той день в селі відбувалося два свята, де люди вживали алкоголь. І підозри, звісно, падають саме на учасників цих заходів. Тобто хтось з них міг їхати в магазин за спиртним, тому що тіло було знайдене саме на дорозі до магазину. І співробітниками міліції не було зовсім проведено ніяких дій з приводу з'ясування обставин цього дня. Ми представники громадської організації «Стоп корупція». До нас звернулися родичі загиблого. І ми хочемо послухати коментарі з приводу цієї ситуації, тому що вони вважають інакше, чим було викладено вами. В смислі не інакше було викладено? Ну, розкажіть, будь ласка, як ви знайшли тіло, побачили, куди ви їхали? Тому що в нас є інформація, що ви їхали п'яним за рулем. Ні, такої інформації у вас не може бути. Ну, в нас є, ми бачили справу. Бачили справу і що так. Там є акт освідчення, що я був п'яний, так? Ні, на жаль, немає. Це теж питання, чому вони не зроблені. Але є покази свідків, які були разом з вами і які в того вечора разом з вами проводили весь вечір. Будемо з нею теж спілкуватися. А, ну, тоді спілкуйтесь, будь ласка. А ви не будете коментувати? Ні, я коментувати не У нас є дуже багато запитань до керівників районної Красилівської міліції, дуже багато запитань до слідчих, але, на жаль, ніхто не виявив бажання нам прокоментувати, дати відповідь на наше запитання. Це дуже странно, якщо не сказати більше. Чому? Чому вони уникають відповіді і зустрічі з нами? Але ми не зупинимося на цьому і будемо до кінця доводити цю справу. Ми вважаємо, що людина, яка є свідком цього, сільський голова Коклінський Леонід, він знає більше інформації, чим дає нам коментарі. Разом з цим, працівники ДАІ проводять профілактичні заходи. Заходи є різноманітні від проведення профілактичних бесід в трудових колективах, в автогосподарствах, навчальних закладах до проведення певних якихось відпрацювань і оперативно-профілактичних заходів щодо зниження рівня аварійності на території області. Правова культура водіїв залишається на доволі такому низькому рівні, і тому Державтоінспекція звертається до учасників дорожнього руху, щоб вони були більш культурними та ввічливими під час керування автомобілем. Тому підвищення правової культури серед учасників дорожнього руху, можливо, є на сьогоднішній день основним напрямком щодо недопущення дорожньо-транспортних пригод. Повинні водії бути правосвідомими і усвідомлювати те, що коли він сідає за кермо там, технічно несправного автомобіля, чи можливо стані алкогольного сп'яніння, що він наражає на небезпеку не лише себе, не лише пасажирів, своїх близьких, але й інших учасників дорожнього руху. На завершення хочу процитувати вислів відомого всесвітнього філософа Френсіса Бекона. Знання – це сила. Тому будьмо сильними, обізнаними та правосвідомими.